Хороша музика сьогодні для світу справді найголовніше. Кілька хвилин тому у Київському жовтневому палаці розпочався концерт Бобі Макферіна. Завтра обіцяю вам докладно доповісти про виступ короля акапелла, котрого завдяки його «Don't worry, be happy» знають навіть ті, хто ніколи джазу і не слухав. Сьогодні ж пропоную вам іншу розраду – гастролі, яких Україна чекає якнайбільше. Юлії Вебер, крім усього іншого, вдалося випадати в їхніх організаторів і те, що неабияк потішить прихильників червоно-рожевих андрогінних банд. Такими вони були у 2005-му. З того часу суттєво подорослішали. А цього березня вони можуть приїхати і в Україну. Німецькі емо-боги Tokyo Hotel з кінця лютого починають світове турне на підтримку альбому «Humanoid». У списку понад 30 міст. На середину березня підтверджені російські та польські дати. Між ними 4 дні вільні, і десь у цей час українське агентство JSA збирається привезти групу до Києва. Офіційні ж деталі обіцяють за тиждень. Попередню згоду, кажуть, група уже дала. Не вперше в Україні Лара Фабіан, тому 23 лютого ця дама з роялем виступатиме в Палаці Україна, як у себе вдома. Лара радуватиме не лише вуха, а й очі, особливо чоловічі. Вона буде, мабуть, несколько более женственно, немножко в другой одежде. В прошлый раз она была в таком мужском костюме, в белой рубашке с черным галстуком. І вона буде така більш домашня. 8 лютого Depeche Mode повинні виступити в Києві з першим і найдорожчим в історії України концертом. Найдешевший квиток – 1490 гривень, найдорожчий – 5 тисяч. Чи зберуть британці ту кількість публіки, до якої звикли – питання. Зал Палацу спорту, де має відбутися концерт, вміщає близько 8 тисяч людей. Чи продана вже хоча б якась частина цих квитків? І чи відбудеться концерт взагалі, якщо квитків буде продано надто мало, організатори не кажуть. Від зустрічей з пресою вперто відмовляються. На підтримку нового альбому і першого в світі порно-кліпу гріх не поїхати в промо-тур. І Рамштайн поїхали. Україну порадують на день народження Кобзаря – 9 березня. Квитки від 500 гривень. Найдорожчим буде сидячий партер. Саме шоу обіцяє стати небаченим в Україні досі. Приблизно таким. Це буде горіти, прыгати, і світитися, і мігати. Тому на концерт Рамштайн йдуть люди, які, в принципі, тяжелу музику не люблять і не слухають. Але такий концерт, вони кажуть, ми не можемо пропустити. Юлія Вебер, Яна Гриценко, Олександр Тупик, ТВА.